бундики, вони бувають різні. З вершками, з цукровою пудрою, з чорносливом, навіть з лисичками. Бувають полтавські бундики. Наша сьогоднішня історія про бундики з Нетішина. З шаблями, не з борошна, а з плоті і крові. Брати-сестра Дмитро і Галина Пундики нерозлучні з дитинства. Галя старша, 7 листопада їй виповниться 23. Дмитро на 2 роки молодший. В секцію фехтування у рідному Нетішині вони прийшли разом. Пішли в один день з нею. Вона вирішила за, ну, не займатися більш танцями, прозаймавшись 5 років. Мама там дуже хотіла, щоб вона далі танцювала. Вона там з плачем пополам сказала, що я більш не піду туди, і вирішила піти зі мною. До Галі слава прийшла першою, коли на Олімпіаді в Пекіні команда українських шаблісток здобула золото. У фінальному поєдинку Пундик участі не брала, зате зробила свою справу у чвертьфіналі і півфіналі. 2009-го також у команді здобула золото чемпіонатів світу і Європи і особисту європейську бронзу. У національній збірній Галя вже 6 років, Дмитро лише 2, але теж не пасе задні. Цього року він здобув своє найвище спортивне досягнення – срібло чемпіонату Європи у команді. До того, що сестра популярніша і відоміша, Діма ставиться досить спокійно. Вона все-таки старша і все-таки дівчина. На змаганнях вони не конкуренти. Я завжди за те, щоб вона була на п'єдесталі. Я думаю, що вона так само, як і я. Мені кажется, что он очень талантлив и как бы и сильный, то есть он как, ну, как бы как для спортсмена, он сильный, я считаю. У него больше данных, там, чем вот у меня вот родились. Мне кажется, все данные ушли спортивные там к нему. Просто у него характер такой чуть-чуть вспыльчивый. Ему тяжело бывает, там, если его засуживают где-то судья, он после этого очень сильно волнуется. Но он не переживает, он психует. Спортивна кар'єра брата і сестри Пундиків – це в першу чергу приклад працелюбства. Того, що деяку відсутність фізичних даних чи великого таланту завжди можна компенсувати наполегливою роботою над собою. Було б бажання. Посмотреть на Галю маленькую щупленьку і сказати, що от Бог там все дав. Ні, а то, що трудолюбие є, і маленька-маленька, а показує якісь результати. Поэтому Діма все-таки парень, у нього Бог одарив його дійсно фізикою, він фізично крепкий, плюс левша немножко неудобний. Ну, к сожалению, є время, которое було упущено 3-4 года назад, если бы он уже в то время был под сборной, то, может быть, сегодня были бы, конечно, результаты и побольше. На перший погляд Галя здається більш урівноваженою. Все-таки досвід. А Діма більш емоційно реагує на невдачі та зауваження. Это так кажется. Галя, может быть, даже более неспокойная, чем он. Просто тот, у того сразу видно, он как вспыхивает. А Галя нервничает. Это я замечаю, когда она нервничает, когда начинает саблі бити об дорожку. Я уже понимаю, что она уже нервничает. На чемпіонаті України останнім перед чемпіонатом світу офіційним стартом у шаблістів обоє пундиків здобули бронзу в особистих змаганнях. В команді Галя взяла золото, Діма – лише бронзу. І так уже четвертий рік поспіль. Цей результат Діму, звичайно, не потішив, але й особливо не засмутив. Зараз усі його думки на чемпіонаті світу, який стартує 4 листопада у Парижі. Настрой на медаль. Ну, це в наших силах. Тобто після чемпіонату Європи ми показали, що можемо, там зайняли друге місце, то я думаю, що на чемпіонаті світу вже, ну, вже повинні будемо боротися за медаль. Галя на чемпіонаті України відчувала деякий дискомфорт через присутність свого колишнього нареченого, бронзового призера ігор в Афінах Владислава Третяка. Нещодавно вони розійшлися і свіжа рана ще болить у обох. Тому Галя намагалася зосередитися на змаганнях. І тут відкриттям для спортсменки стала молода зміна шаблісток, які дещо поганяли метрів. Щоправда, самим метрам ледь за 20, але досвід і титули золотої команди шаблісток зі здобутками їхніх суперниць не порівняти. Втім, перемога зовсім не була легкою. Чуть-чуть тяжеловато, з непривички. Тобто, як би... Ну, давно не було українських соревновань, тому так. І ми тренувалися в Італії, шістерка. То есть, а вот этих девочек никого не было в Италии вместе с нами, поэтому я так приехала. Ой, что-то поменялось. Дімані мрії про медалі чемпіонату світу для Галі вже не є такими актуальними. Найбільше її турбують майбутні Олімпійські ігри. У програмі Лондона 2012 не буде жіночої командної шаблі. Потрапити на індивідуальний турнір буде складніше. На ігри допускають лише по 2 спортсменки від країни. Згідно з останнім рейтингом, Галя – 4-й номер збірної.
Самый большой шанс у Хурлан, конечно, она уже, ну, скорее всего, попадает, потому что она там вторая, первая идет в рейтинге международном. Ну и каждая из нас, там, остальных три девочки, я, Хурлан, ой, я, Хамровая и Жовнер, также хотим попасть. Ну, это реально, поэтому будем стараться. Хай там як, чоловіча командна шабля у Лондоні точно буде. Є надія. Якщо не Діма повболіває за Галю, то Галя за Діму. А краще хай зроблять це по черзі, один за одного. Хай не лише Україна, а й увесь світ дізнається про славних пундиків з Нетішиною.